В Ужгороді презентували програму розвитку підприємницьких навичок у Євросоюзі «Еразмус». До співпраці запрошують бізнесменів-початківців, які хочуть заснувати власну справу або ж уже ведуть підприємницьку діяльність, але не більше 2 років. Одним із посередників, який втілює міжнародну програму, є університет імені Альфреда Нобеля із міста Дніпро. Щоб збільшити потенціал українських бізнесменів, науковці та експерти об'єднали свої зусилля з Ужгородським національним університетом. Університет Альфреда Нобеля є представником програми Young Entrepreneurship, яка направлена на розбудову контактів міжнародної спільноти для підтримки бізнесу, майбутнього бізнесу. Це дуже цікава програма, і ми залучаємо на цю програму всіх людей, починаючи з 18 років, які бажають отримати або зробити свій новий бізнес. Міжнародна програма «Еразмус» розширила свої горизонти. Раніше проєкт був розрахований на студентів, викладачів, освітян, які працюють у міжнародних відділах навчальних закладів. Віднедавна скористатися фінансовою підтримкою європейських країн можуть також школярі, вчителі та активна молодь. Особливо актуальний новий напрямок – підприємці-початківці. Програма «Еразмус» дає можливість отримати безцінний досвід, практичні поради і конкретні інструкції, як розвивати бізнес. Найбільш зацікавлена аудиторія – молодь від 18 років. Вони багато слухають у інформаційному просторі, що от як можна розбагатіти, як можна мати багато коштів, але як механізм, оце алгоритм, не проговорюється. А тут уже конкретно йдуть покроково, як це можна зробити, що можна мати стажування, поїхати в іншу країну, познайомитися, поспілкуватися, визначитися у тих, які найбільш продуктивні будуть сфери бізнесу для того, щоб там утверджуватися. У рамках програми бажаючі учасники повинні зареєструватися на порталі «Еразмус», заповнити анкету і надіслати проєкт бізнес-плану. Експерти із університету Дніпра надають технічну підтримку і супровід у подачі заявки. Для українців наразі спростили умови участі. Зараз для українців діють спрощені умови, тобто бізнес-план, наприклад, може бути невеличкою презентацією в форматі пічдек. І також, скажімо, умови дуже лояльні, так, дуже швидко зараз для нас це відбувається. Головна мета – це дати людині зрозуміти, так, чи вона хоче бути підприємцем, також відповісти так на її болючі питання, наприклад, як вивести бізнес на європейський ринок і отримати, скажімо так, мережу контактів, готових уже в Європі, для того, щоб, повернувшись, наприклад, в Україну, з ними співпрацювати далі. Переможці відбіркового туру матимуть можливість поїхати за кордон на стажування у ту європейську країну, яку самі оберуть. Щомісячно вони отримуватимуть грошове забезпечення на проживання і харчування. Але головне, що вони здобудуть – це досвід. Стажування в ЄС, яке може тривати від місяця до 6 місяців, вони отримують менторську підтримку від досвідчених підприємців і також невеличке співфінансування, яке залежить від країни. Це обмін людини з людиною, тобто обмін саме з ментором, перевіреним з бази, і навчання проходить в індивідуальному форматі саме з цим обраним підприємцем. Програма «Еразмус» – це новий імпульс не лише для молоді, а й для країни в цілому. Це досвід і сучасне бачення ведення бізнесу для початківців, який у підсумку вибудує грамотну конкуренцію, розширить можливості вітчизняних виробників і вкотре підтвердить, що українські бізнесмени працюють і створюють нові проєкти навіть попри війну.